Баскетболісти Могилевського Борисфена розгромили Гродянське Приємання. У черговій гульні чемпіонату країни Борисфен перемог з ліком 104-51. Сьогодні Могилевська команда обновила склад. Ставку зробили на американських легіонерів Олександра Стротера і Джастіна Коулмана. У цьому сезоні Борисфен імкнеться поборотися за золото чемпіонату Білорусі. Мы сейчас уже другая команда. Мы стали лучше и быстрее. Я верю в нашу тактику, стратегию, нашу команду и нашего тренера. Если вы спросите меня, я скажу, что мы можем выиграть у кого угодно.